І скоро вже ми відзначатимемо День волонтерів. І за час війни волонтерський рух суттєво змінився. Погодьтеся, зникло так зване оте дике волонтерство, коли всі всім допомагали. Ну а залишилися найсильніші, хто зміг ефективно організувати роботу і не вигоріти. Одні з таких – це громадська організація «Київ Дефендерс», яка за час свого існування надала допомогу на понад 60 мільйонів гривень і передала на фронт 119, перепрошую, автівок. Але обмовилася, мабуть, так неспроста, тому що все у цієї організації і ще попереду. Про їхню роботу далі дивимося в сюжеті. Вітаю вас в офісі «Київ Дефендерс». Будь-який ефективний офіс волонтерів – це склад. І у нас на складі дуже багато класного, корисного стафу, який ми передаємо військовим. Генератори, маскувальні сітки, автошини, запчастини, фільтри для води, медикаменти, їжа і все це – лише маленький відсоток від тієї допомоги, яку отримують військові від волонтерів «Київ Дефендерс». Ми допомогли вже більше ніж 200 підрозділам. На поточний момент ми передали близько 120 автівок з рук в руки військовим. Наша тонни допомоги, їх складно взагалі порахувати, але можете порахувати, що кожні 2-3 тижні автівки завантажені їдуть на лінію фронту. «Київ Дефендерс» можна вважати феноменом з кількох причин. Перша – тут немає розмов про втому від війни, і кількість допомоги лише збільшується. Наприклад, на початку запуску проєкту «Кадетачки» ціль була відправляти щомісяця 2 авто на фронт. Нині більше 10 машин щомісяця передають військовим. Я не буду казати про те, що допомога впала, людям стало все одно. Це неправда. На жаль, це розганяється, але я знаю точно, що це неправда. Другий момент. Організація не має жодного сталого донора. Тобто кожна партія допомоги, наприклад, як ці генератори від німецьких партнерів, здобуті самостійно. Спершу шукають партнерів по світу, а далі особисто, зазвичай під час онлайн-спілкування, переконують їх підтримати той чи інший проєкт. Ми долучаємо бізнеса, які є соціально відповідальними, а для них це теж, знаєте, є як норма репутації. Тобто репутаційний бізнес, який не лише займається лише своїм прибутком і якоюсь піар-активністю, але ще вказує, що він є соціально відповідальним і він долучається до громадських проєктів. За рахунок цього ми знаходимо партнерів що в Україні, так і за кордоном. Згідно українського законодавства, 20% надходжень благодійних організацій можуть бути витрачені на адміністративні видатки, наприклад, зарплати працівникам. За більш ніж 2 роки існування «Київ Дефендерс» жоден волонтер тут не отримував зарплатню. Всі гроші йдуть суто на фронт або допомогу прифронтовим територіям. У нас ніхто не отримує зарплатні, у нас повністю там добровільний статус. В команді зараз близько 25 людей. 2 засновники «Київ Дефендерс» – Олег Новик і Роман Могильницький – допомагали армії ще з 2014 року. Та офіційно «Київ Дефендерс», що перекладається як «Захисники Києва», з'явився після початку повномасштабного вторгнення. Київщина була в облозі, і «Дефендерс» ми тому, що займалися евакуацією. Ми допомагали в Бучі, Гостомелі, Ірпіні. Організація шукає технологічні рішення, які на фронті ще можуть бути не впроваджені. За технологічний напрямок в команді відповідає айтішнік Роман Могилецький. Партія, яку ми зараз збираємо, вже літаки, вони будуть з донаведенням. Далі піде машинний зір, який буде сам визначати цілі, пріоритети. І це наступна технологія. Слова підкріплені діями. Наприклад, поставки на фронт українських літаків «Камікадзе Дартс» вже дають свої результати. Літаки модель «Дартс» вони несуть 4 кілограма на 40 плюс кілометрів і стоять при цьому до 1000 доларів одиниця. Це дуже ефективно. Один з останніх партій, які ми передали, 8 таких літаків. Нам зазвітувались хлопці, вони знищили одним з літаків танк Т-80 російський, аналогов ні, дуже класний, сучасний, 3 мільйони доларів він коштує. І ми його знищили одним літаком, який коштує 1000 доларів. Роман закликає долучатися до збору на такі літачки. Незважаючи на те, що держава за останній рік включилася, однак там, де йде пік технологій, де нема ще закупівлі на Прозоро, де неможливо сформувати чітку закупівлю на рівні держбюджету і оборонного бюджету, це тільки волонтерські ініціативи. Допомогти організації можна донатами, фізично на складі чи онлайн в пошуках партнерів. Сторінки організації легко знайти в соцмережах. Туди ж можуть звертатися і ті, хто потребує допомоги. Тут знайдуть все – від смертоносної зброї до приємних дрібничок. А в цій частині складу у нас знаходяться медикаменти, ось такі аптечки для наших захисників, фільтри для очищення води і, зокрема,
Нам приїхали ось такі бафини, які ми нещодавно збирали. У нас був зігріваючий збір для військових, і ці бафи ми зовсім скоро будемо передавати військовим. І якщо раптом хтось з військових хоче баф, будь ласка, пишіть нам, ми з задоволенням вам його відправимо і зігріємо. Наталія Білогурова, Юрій Іщенко, телеканал Київ.